Розслідування трагедії збитого «Боїнга» продовжується. У Генеральній прокуратурі України повідомили, слідством встановлені 100 осіб, які 2014 року перевозили з Росії ЗРК «Бук» та віддавали накази про його запуск. Йдеться в першу чергу про людей, які брали участь у транспортуванні та супроводженні зенітно-ракетного комплексу. Мова йде про тих людей, які про той екіпаж, який безпосередньо керував цим «Буком». Мова йде про тих людей, які давали ті чи інші доручення, накази, розпорядження, які направлені в тій чи іншій мірі на транспортування ЗРК і надання відповідних наказів. Проте конкретні імена перший заступник Генерального прокурора України не називав. У рамках слідства ця інформація нині закрита. Кажуть, це враховуючи роль кожного з причетних до транспортування зброї. Що роль кожної цієї людини на сьогоднішній день ще встановлюється. Хто транспортував, хто супроводжував, хто просто давав координати, хто приймав рішення щодо місця дислокації. І від цього залежить рівень відповідальності тієї чи іншої особи. Поки відомі імена двох підозрюваних – Андрій Іванович з позивним «Оріон» та Микола Федорович з позивним «Дельфін». Особи їх досі не встановлені. У прокуратури, щоправда, є тільки телефонний запис їхньої розмови. Докладно зробити, мені подзвони, потім скажи, ти знайшов тут? Трансформер подзвонився і там. А, ви що, так? Так, а скільки, так? Ну, чим раніше, тим краще у нас загрузити, замаскувати і увести. Нагадаємо, 17 липня 2014 року зенітним ракетним комплексом «Бук» російського виробництва було збито «Боїнг 777» малазійських авіаліній. Катастрофа літака «Боїнг 777» рейсу МН-17 забрала життя 283 пасажирів і 15 членів екіпажу, в тому числі 80 дітей. На окупованій частині України розпочали розслідування. Згодом Євросоюз звинуватив Росію у спробах порушити хід розслідування авіакатастроф, що сталося над Донбасом. Продовжила слідство катастрофи міжнародна команда.